Здравствуйте! Сьогодні 23 ноября. Рішив трохи перестановочку зробити. Бо кислород з пропаном в мене в тому гаражі. Треба поближче туди притягнути. Бо буду потім цю раму різати. Ну, коротше, поріжу його на стовпчики. Десь пригодиться. Та й там воно буде. У дворі там розетка ближче. Бачите, як прицепив кран на Т-150. Тут, виходить, циліндр уперлась. І там держиться, і все, виходить, у воздусі зараз хорошо. Двигай куди хочеш. І туди поближче перетягну. І буду там займатися. І кузов теж туди. Да, юнзиком я так би не підняв. Бля, тільки борта згинає. Треба було теж швелер робити. Да, жалко, конечно, что не. Ну ничего. Можно еще выше даже задерта. Там сегодня должны мотор разгрузить. Туда под вечер. Потом уже кабину десь надо приткнуть. Или может лопату підцепом на юмзика, кабіну туди поставим, щоб не висіла тут. Ну все, поки все, а там ще щось знімемо. Здравствуйте, сьогодні 24 ноября, і у нас вже такий перший сніжок випав. Сонечко вже де проти сонечка, то вже розтає. Ну, вже перший сніг побачили. Отак, трошки на пшенички. Ну, вже розтає, вже там, де на тій стороні, де проти сонечка, там вже снігу геть нема. Це тільки де в тіньку пооставався, трошки ще є. Так, вчора такий двигатель розгрузили краном. Я вже не показував, бо вже темніло. Якби якось не до того було, спішили, щоб його розгрузити. І будемо його пробувати зараз заводити. Зараз солярку прокачати треба і принести акумулятори і пробувати заводити. Так, двигатель восьмака стояв на мазі. Коротше, були проблеми з мазом. Ну, як проблеми? Ну, з документами. І, коротше, сказали, ще раз піймаємо, заберемо на штрафплощадку. Ну, і, відповідно, його вже, звичайно, ніхто не забере, бо документів, якби, ну, проблеми були. Ну, і, коротше, порізали його, залишився мотор. Так що. Ну і будемо зараз пробувати його заводити. Не знаю, що вийде. Ну, попробувати треба. Так. Було там сухенько. Почав солярку закачувати з каністри. І виходить, вже накачав так добряче. Репнула шланга та підзамінив. Солярку закачав, масло вроді б то є, воду заливати не буду, ми ж на ньому їхати нікуди не будемо. Нам аби завести
трохи погарчать. Так, два акумулятора 140-кових. Вроді б то підключив. Зараз, напевно, ще щось попідставляю, бо буде шатати його, щоб не упав десь. Так, трохи підмостив з цієї сторони, з цієї. Будемо пробувати. Трошки газку тут дав на проволочки. Ну, попробуємо. Ого. Хера собі. Ого. А що ж так важко? Слабенькі мать акумулятори. Цей може бути підсівший. Той то новий. Ну теж хто його знав. Блін, не хочеться з цього трактора знімати, хоча там теж 140-кові. Так, зараз щось придумаємо. Так, поки нічого не придумав, пробуємо так. Солярка закачана, вроді б то пищить. Трошки може газу скинуть. Щось мені страшнувато, що він в рознос не пішов. Воздух десь стравить. І ще одна те, що цього. О, щось того колектора трохи як водичка, чи що побігла. Чи то мені показалось. Датчика немає. Тут електронний, не механічний, а електронний. Так, зараз попробую. Попробую зараз прокачати ще раз. Ну вже, як кажуть, хорошо, що трохи аж радує, що вже дихає. Що ж таке? Центрофуга крутиться чи що? Ага. Десь соляра тіка, чи що, не пойму. Так, зараз будемо ще дивитися, де воно що. Так, коротше, стояла тут каністра. Я ж почав закачувати, не пойму, щось ніфіга не цей, чую, то, коротше, шланга не доставала, то я переставив, вроді б то зараз достає, щось тут, клапан той щось не пищить, просто саму цю помпочку набиває, що вже сильно так, типа, не передавиш, ну, вроді б то як закачано.
тормозил, до последнего стоял. Помпочка качає, не закрутив. Ну все, будемо глушити, не будемо його мучати. Ще трохи погазуємо трохи. Центрофуга. Крутиться. Трохи, звісно, тут поналивали. Блін, руку так було аж засосало так. Добряче смокче. Ай, капець. Ну, завів. Бо я думав, що акумулятори не покрутять. Ти що, аж на душі радосно. Так, ну все. Всем спасибо за внимание. До свидания.